Домашнє насильство – фізичне, сексуальне, психологічне або економічне явище, притаманне будь-якому суспільству. Закарпатські родини, на жаль, не виняток. В основному дорослі на почві алкоголю, битові конфлікти. Я сам приймав міри і захищав людей, не допомагав ніякі служби, які там служби. Терпіти ні в коєму випадку не треба, бо життя одне. І практика показує, що якщо чоловік б'є жінку, це треба розставатися, тому що це неправда, що він скаже, що останній раз і ніколи в житті. Це так людина устроєна. Цього не можна робити. Психолог і соціальна служба не поможе реально, будемо з вами говорити так, як є. В поліцію не хочуть звертатися, бо від того буде знову в сім'ю убиток. Прийде поліцай, оштрафує, чи буде суд, і все одно їй буде гірше. Сусіди там мали проблеми, тому що пила вона, пив він. Понапиваються та й роблять проблеми і біду. Треба висказати свою думку, але якщо вискажеш, то ще попадеш, ще й ти получиш. Так що краще до таких людей бути подальше. Бо це негативне явище, то таке не має в сім'ї бути. Ну як викорінити? Щоб люди не пили, вели, знали свої норми, жили нормально, відносились до дітей так, як до дітей, а не просто так. І тоді воно буде нормально. А якщо одне п'є, буває, друге гуляє, то який там порядок буде? Ніколи. А діти то все бачать, то все з дитинства сприймають, а потім вони виростають. Треба мовчати, треба визвати міліцію, чи треба щось робити. Є ці служби, їх треба визивати і казати, що там таке робиться. Підвищити обізнаність людей про всі форми насильства, створити у кожному регіоні країни соціальний простір вільний від насильства – така мета всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», що проводиться з 25 листопада по 10 грудня. Статистика Закарпаття щороку зростає. З одного боку, це добре, адже свідчить, що більше людей не мовчать, а звертаються по допомогу. Центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді занесено 97 сімей, з них 5 сімей охоплено соціальним супроводом, 194 особи отримали соціальні послуги, одна особа направлена до Центру соціально-психологічної допомоги. У службах у справах дітей Закарпатської області перебуває на обліку з приводу домашнього насильства чи жорстокого поводження з ними 72 дітей. Здійснено 145 заходів з приводу захисту прав дитини від домашнього насильства. І крім того, в Закарпатській області діє 10 мобільних бригад. Гаряча лінія для звернень громадян запрацювала у лютому цього року як додаткова можливість повідомити про насильство. За цей час користалися нею майже 9 тисяч українців. Попередження домашнього насильства – один із напрямків роботи поліціянтів. Превентивна діяльність – це профілактичні заходи. Слід констатувати такий факт, що, на жаль, у нас суспільство трошечки ментальність така, що люди звертаються в поліцію, коли вже ситуація дуже напружена, і ми вже констатуємо факти вчинення домашнього насильства, такі, на які потрібно реагувати, м'яко кажучи, репресивними методами. Понад 1500 виїздів здійснила за рік в Ужгороді мобільна бригада на виклики щодо домашнього насильства. 700 із них підтверджено і вжито заходи профілактичного або адміністративного характеру. З початку 2020 року у краї було відкрито 60 кримінальних проваджень та винесено понад 400 приписів особам, що вчинили домашнє насильство. За 9 місяців цього року до органів поліції звернулося майже 2500 мешканців Закарпаття щодо випадків домашнього насильства. Це майже на 11% більше, ніж було звернень тогоріч. І щодо чоловіків це 264 звернення, 2154 звернення від жінок і 28 звернень від дітей. Протягом 2 тижнів акції у краї заплановано низку заходів, присвячених темі насильства. Виставки, тренінги, відеолекції, інтерв'ю потерпілих, театралізовані перформанси тощо.
Працюємо в темі протидії домашнього насильства шляхом інформування населення про те, що таке насильство та як потрібно діяти, якщо у випадку ви стали жертвою або свідком таких неправомірних дій. Запрошуємо всіх охочих взяти участь у будь-якій зручній формі для кожного, звісно ж, з обов'язковим дотриманням всіх карантинних обмежень. Фахівці звертаються до закарпатців повідомляти про випадки домашнього насильства, адже коли вони на стадії зародження, протидіяти їм легше і так можна уникнути лиха у родинах.